Давай, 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 давай
Давай, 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 давай
Сьогодні на матчі присутні 753 глядачі. Дякуємо за підтримку. У команді «Олімпік» відбулася заміна. Замість Сергія Гриня, який грав під 94-м номером, на поле вийшов Ярослав Олійник, номер 33. У команді «Чорноморець» відбулася заміна. Замість Дмитра Коркішко, який грав під номером 7, на поле вийшов Олександр Каплієнко, номер 96. Thank you.
У команді «Чорноморець» відбулася заміна. Замість Кирила Ковальця, який грав під номером 6, на поле вийшов Сільвіо, номер 18. Шановні глядачі, генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» – фінансово-промислова група «Альтком». Спонсор клубу «Укрмет» та мережа супермаркетів «Пчолка». Технічний партнер – компанія «Спортсервіс». Офіційний дистриб'ютор «Хома» в Україні. Інформаційний партнер – футбольний сайт «футбум.com». Весь футбол на одному сайті. Шановні вболівальники, компанія «Парі Матч» – титульний спонсор чемпіонату України з футболу «Ліга Парі Матч». Грають вони, виграєте ви.
Який грав під номером 14, на поле вийшов Владислав Хомутов, номер 45. Thank you.
Олімпік відбулась заміна. Замість Михайла Сергійчука, який грав під номером 7, на поле вийшов Іван Матяш, номер 20. Thank you.
как так? Арбітр компенсував 4 хвилини ігрового часу другого тайму. Пошли. Давай, Мох.